Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Ранок у Дніпрі був із тривогами, а вночі ворог атакував наш аеропорт. Наніс два ракетні удари. Про це та інше більш детально далі у випуску. Внаслідок ракетних ударів російських окупантів в аеропорту Дніпра зруйнована злітно-посадкова смуга. Пошкоджено термінал. Руйнування масштабні, потрібно багато часу на відновлення. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Валентин Резніченко. На місце вибуху виїхали рятувальники, загиблих та постраждалих немає. Такі пошкодження, які нанесені нашому міжнародному аеропорту, потребують дуже довгого часу та значних витрат для того, щоб відновити все це. Які саме це були ракети, вже будуть встановлювати фахівці відповідні за тими уламками, які було знайдено на місці події. Попередньо писалися, але все ж таки ми відходимо від цієї версії, тому що є фахівці, які будуть визначати, так, можливо, це був «Іскандер», але все ж таки фахівці мають встановити саме, що це були за ракети. Наразі ситуація в області стабільна, ворога на нашій території немає. Магазини і аптеки в регіоні працюють, ліки та харчі є. Область з теплом, світлом і водою, зазначив на брифінгу голова облради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Загарбники роблять спробу прорватися у Криворізькому районі з боку Херсонської області. Наші збройні сили їх зупиняють. Оборона підсилена, мешканцям нема чого хвилюватися, сказав Микола Лукашук. Коли ми кажемо на підступом, це Херсонська область. Тобто це десь приблизно 20-30 кілометрів до Дніпропетровської області. Там сільська місцевість, це район трошки далі Великоолександрівки. І якраз якщо ми дивимося, коли кажуть на підступах, всі кажуть, що це відбувається десь уже в нашій області. Ні, це відбувається в Херсонській області. Але дивіться, з того, що можу сказати, там міцна оборона. І та міцна оборона, за яку ми не хвилюємося, збройні сили роблять все для того, щоб ми тут спали і не турбувалися. Диверсантам бій. Минулої доби на Дніпропетровщині поліція викрила 9 людей, які можуть бути причетні до диверсійно-розвідувальної роботи. Про це повідомили в Нацполіції області. Зокрема, у Дніпрі виявили чоловіка, який фотографував адмінбудівлі, блокпости та військовослужбовців. Під час перевірки в нього вилучили російські банківські картки, рублі, а в телефоні були знімки об'єктів критичної інфраструктури міста та карти місцевості з позначками. А в подружжя з Дніпра в телефонах виявили активне листування у групі однієї з невизнаних народних республік. У Павлограді затримали чоловіка, який понад 20 років проживає у Росії, а напередодні вторгнення приїхав в Україну. У його телефоні знайшли контакти, які, ймовірно, належать спецслужбам країни-агресорки. Правоохоронці нагадують, що під час війни заборонена фото- та відеофіксація об'єктів критичної інфраструктури. Цю інформацію може використовувати ворог для коригування авіаударів. Ще одного хакера затримала СБУ. Він забезпечував окупанта мобільний зв'язок в Україні. Відтак ворог міг анонімно телефонувати з Росії на мобільні телефони загарбників в Україні, розсилати силовикам і держслужбовцям повідомлення із пропозицією здатися і перейти на бік окупантів, а також передавати команди і вказівки. Як повідомляють у прес-службі СБУ, за один день через цього хакера проходила майже 1000 дзвінків. Наразі колаборанта затримали, вилучили все обладнання. Наразі зловмиснику оголошено про підозру. Вже не вчені. У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара позбавили звання почесного доктора ДНУ трьох науковців. Серед них ректор Московського держуніверситету Ломоносова Віктор Садовничий, президент Російського університету дружби народів Володимир Філіпов та академік Російської академії наук Юрій Семенов. Усі вони не визнають війну в Україні як війну, що розв'язала Росія, а ще підтримують Путіна у його злочинах проти українців. Також їхні портрети зняли зі стенда у головному корпусі ДНУ. Свого часу, це 1993 рік, 2008 рік і 2013 рік, їм було присвоєно звання почесний доктор нашого університету. Ми виходили з того, що військова агресія от Росії проти нашої держави є злочином проти людства, проти нашого національного суверенітету, ну і, відповідно, порушенням усіх прав людини. І це рішення вчора було прийнято одноголосно.
Крок назустріч бізнесу. Кабмін погодив пакет спеціальних рішень для зміцнення економіки в умовах воєнного часу. На час війни в Україні скасують ПДВ та податок на прибуток. Замість цього буде загальна ставка у кілька відсотків від обороту. А малий бізнес зможе сплачувати загальний збір за бажанням. Крім того, президент повідомив про максимальну дерегуляцію бізнесу. Пообіцяв жодних перевірок. Єдина умова – підприємці мають забезпечувати нормальну діяльність за українськими законами. Зеленський зазначив, це лише перші два кроки податкової реформи. Замість ПДВ та податку на прибуток даємо ставку 2% від обороту та спрощений облік. Для малого бізнесу, а це перша і друга група ФОПів, ставимо добровільну уплату єдиного податку. Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете, нема питань. В Україні створили застосунок, який допоможе розпізнати російські товари. Він доступний для систем iOS та Android. Для цього потрібно запустити додаток, навести камеру смартфона на штрих-код або QR-код і просканувати. Також розпізнати продукцію російського виробництва можна і без застосунку. Такі товари промарковані штрих-кодом, що починається з цифр 46. Діапазон цифр на початку коду може бути від 460 до 469, кажуть у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Табу на всі книги з Росії. В Україні заборонили ввезення і поширення видавничої продукції з території держави-агресора. Про це повідомляє Держкомітет телебачення і радіомовлення України. Таке рішення прийнято, щоб країна-окупанта своєю літературою не могла й далі впливати культурно та інформаційно на українців. Нагадаємо, у 2016 році почали діяти обмеження на ввезення російської видавничої продукції. Тоді всі книги з Росії перевіряли щодо наявності в них антиукраїнського змісту. Протягом 2017-2020 років Держкомтелерадіо забракував понад 4 тисячі імпортерів книжкової продукції з РФ, а торік майже 300 видань не змогли потрапити до України через наявність російської пропаганди в них. У постійній напрузі. Уже майже три тижні українці у стані неймовірної тривоги переймаються за життя своє та близьких, за долю країни. Нерви на межі. Здається, ось-ось обірветься остання ниточка спокою і тримати себе в руках стане неможливо. Ми запитали у дніпрян, як вони відволікаються у тривожні часи та що допомагає їм протидіяти паніці. У той момент, коли руки опускаються, а постійне занепокоєння стає звичним станом, потрібно негайно діяти. Зробити кроки, які не дозволять вашому внутрішньому світу остаточно рухнути і піднімуть настрій. Для кожного рятувальний жилет у цей час свій. В це непросте время мені музика допомагає відвлечься, зайняти себе, бути в хорошому розположенні духа. Я там должен состояться международный конкурс саксофонистов. Я готовлюсь к нему и верю, что в скором времени мы будем слушать прекрасную музыку, а не звуки взрывов, криков и новостей про войну. Відволікатися музикою від поганих думок стає легше, коли є такий напарник. А хтось знаходить розраду у рідних людях. Від війни мене відволікають мої близькі люди. Мені дуже пощастило, що зараз я вдома з рідними людьми. Всі наші емоції, хороші, погані, ми ділимо на всіх, і нам стає всім легше. Також я стараюсь читати не тільки погані новини, але й хороші, яких у нас немало, і фокусуватися саме на них. Комусь мінімізує погані думки робота, навіть якщо і довелося змінити улюблену діяльність. Так як букет – це мій доповнительний заробіток, я ще на основній роботі працюю в банку. На сьогоднішній день, вместо того, щоб сидіти 24/7 в новостях і сходити з ума, я працюю, намагаюся, ми всією командою намагаємося тримати оборону фінансову. Тому відвлікаюсь тільки роботою. Зосередитися на тих дрібницях, які роблять нас на крапельку щасливішими, теж гарна мотивація. Зараз дуже складна ситуація в Україні. Кожен відволікається як може. Ось я час від часу дивлюсь фільми та слухаю музику. І як же ж без соцмереж? Тік-ток, інстаграм, наше все. Сміх зменшує рівень стресу та підвищує настрій. От війни мене більше всього відволікає, мабуть, сон.
и думать о том, что будет все хорошо, и наши военные смогут. Я малюю саме для того, щоб скрасити життя, щоб зробити життя когось з моїх знайомих краще. Просто я дуже люблю малювати. І це те, що мені, я думаю, що я вмію робити. Цінувати те, що раніше здавалося буденністю, любити рідних та країну і вірити у краще. Три правила, які допоможуть тримати себе в руках. І пам'ятайте, все буде Україна. Дар'я Пшнишна, Open News, телеканал відкритий. І ще корисна інформація наостанок. Центр протидії дезінформації при РНБО Україна повідомляє про новий вид інформаційної загрози. Користувачі боти або живі акаунти відправляють в чатах повідомлення, щоб дізнатись про ступінь ураження від бомбардування і точку локації для коригування вогню. Зазвичай вони пишуть в чатах щойно обстріляних міст. Виявити їх можна за однаковими типовими повідомленнями. В жодному разі не повідомляйте точне місце потрапляння снаряду і не викладайте відео моменту удару. Ваш ексклюзив може коштувати комусь життя. Більше інформації читайте на нашому сайті та у соцмережі. Сюжети переглядайте на YouTube. Ми разом, ми переможемо, все буде Україна!